Відповідно до нової нормативної бази, тобто закону про освіту і закону про повну загальну середню освіту, структуру навчального року і терміни проведення канікул під час навчального року визначають заклади загальної середньої освіти самостійно. В цьому році було прийнято закладами освіти одностайне рішення про те, щоб провести осінні канікули з 1 листопада по 7 листопада. Чому всі разом в один термін? Ну, для того, щоб врегулювати життєдіяльність громади, для того, щоб вчасно розпочати опалювальний сезон, щоб це не вплинуло на ефективну діяльність навчальних закладів. Хочу сказати, що щодо захворюваності на COVID, зараз у нас в закладах освіти немає критичної ситуації, адже на даний час лише троє дітей хворих на COVID по всіх закладах загальної середньої освіти, 7 вчителів хворих на COVID і 4 класи по смілянським школам закриті на дистанційне навчання, тобто діти на самоізоляції навчаються дистанційно, тому що там є або захворівші діти, або хворі вчителі. Оце така ситуація, тобто, ще раз повторю, критичної ситуації немає, тому рішення про те, щоб не переносити канікули на більш ранні терміни, ми вважаємо, що воно було правильним для того, щоб діти зараз продовжили спокійно навчатися, довчилися до канікули, потім спокійно відпочивали. Що стосується дитячих садочків, звичайно, температурний режим ми моніторимо щодня, щоранку ми збираємо відомості про те, яка температура повітря в навчальних приміщеннях, в усіх закладах. То хочу сказати, що і в школах, і в дитячих садочках, звичайно, температура в приміщеннях дещо нижча від потрібних норм, але не критично нижча. Діти можуть навчатися, діти можуть займатися в дитячих садочках. Крім того, в дитячих садочках усіх є спеціальні панелі для обігрівання, тобто приміщення трошечки обігрівають, і ми з нетерпінням чекаємо початку опалювального сезону для того, щоб далі діти могли також із задоволенням відвідувати навчальні заклади. Звичайно, після оцих довгих вихідних, які були у нас присвячені Дню захисника і захисниці України, 4 дні заклади не працювали, були на вихідних, то, звичайно, було холодніше, в понеділок було холодніше. Зараз температурний режим значно покращився. Я думаю, що ми дочекаємося початку опалювального сезону, будемо працювати в звичайному режимі.